Друзі, я вас вітаю. Одну секунду. Так, буде правильно. Отже, сьогодні до мене звернулася одна активістка. Я почав проглядати історію, і історія, чесно кажучи, досить нестандартна. І будемо сподіватися, що вона додасться до ефіру через 10 хвилин приблизно. Я, на жаль, вона хотіла одну годину, щоб привести себе в порядок, але я сказав 10 хвилин. Треба звикати до військової, да, або воєнної дисципліни в наших ділах, тому що ворог не спить, ворог системний. У ворога є інфраструктура, у ворога є ресурси. У нас є лише, що у нас є, ідейність, да? І ті гроші, які вони в нас ще не забрали. Тому нам треба компенсувати наші недоліки в ресурсах і в інфраструктурі, тих, які вони мають, державні, да, за наш кошт. Нам треба це компенсувати насамперед розумом, дисципліною і єдністю. Це дуже важливо. Отже, будемо чекати пану Світлану, коли вона додасться в ЕТР. На даний момент її намагаються пресувати, на даний момент намагаються її вчинити на неї тиск. Пані Світлана, наскільки я знаю, була на Майдані 13-14 років. Пані Світлана також була під час акції, коли спробували заарештувати Саакашвілі, здається, перший раз. І вона була в натовпі, вона мені розказала, що в неї була пляшка або в руці, або десь там з собою скляна. І так її там притиснуло до якоїсь машини або до якогось білдингу, тобто будинку, що ця пляшка навіть лопнула, і там було якесь скло і все таке інше. Ну, будемо чекати, коли пані Світлана долучиться. І я продивився її сторінку, ну, людина займається з дітьми, людина займається, якісь в них є, ну, абсолютно, ну, як це сказати, я навіть не знаю, беззубі акції, чи як це сказати. Людина займається дітьми, людина займається там якесь громадське об'єднання, да? Щось там цих діточок, щось вони там з ними якісь заходи проводяться. Оце людина є ворогом системи, розумієте? Тому що вона насмілилася бути там десь біля Саакашвілі в якийсь момент, да? Чи ще когось, чи ще щось, бо людина хоче змін. Да? Оці люди є страшною загрозою для цієї системи. І це було б смішно, але це не, насправді це не смішно. Хоча я іронізую зараз, це не так вже і смішно, тому що система, вона сіми людьми, не, скажімо так, не церемониться. Вона просто починає їх, ну, пресувати досить серйозно. О, скільки я бачу людей, навіть знають її, хто вона така, бо я, чесно кажучи, вона до мене звернулася лише нещодавно, і цей ефір я хочу провести. Я до нього був не готовий, але в таких походних умовах. Я думаю, що треба провести, тому що нам треба стояти одне за одного. Нам треба одне одному допомагати, одне одного підтримувати. І тут саме де працює система, про яку я казав, свій-чужий. Свій-чужий. Тут немає ніяких... Ніякої палітри тут немає. Ми потім розберемося, якщо пані Світлана щось там не так, може, зробила колись, чи ще щось. Хоча, ну, в цьому не впевнений, я просто так, якби, спекулюю зараз, да? Але коли система починає людину пресувати вже по безпреділу, лише за те, що людина десь там на якійсь акції засвітилася, то, вибачте мене, не 37-й рік зараз, хтось переплутав, хтось вважає, що все нормально. Ну, добре, давайте будемо чекати на пані Світлану. І от, бачите, як всі її підтримують, всі її добре знають. Ну, я присоромлений, що я її не знав, я вибачаюсь.
Але ну, немає значення, коли нормальну людину бачиш, достатньо навіть фейсбучну стрічку трошки продивитися, і ти бачиш одразу, ну, може, не знаю, з моїм досвідом, покерного гравця, який повинен був за декілька хвилин зрозуміти, хто перед ним сидить. Може, це мені трошки допомагає, але ну, я в шоці, чесно кажучи. Добре, чекаємо на пані Світлану. Вона, як ну, жіночка, хотіла годину, щоб приготувати, привести себе в порядок до ефіру. Я сказав, так, 10 хвилин, бо через годину, за годину я вже буду зайнятий іншими справами. За всіми хорошими наслідкуєш, ви абсолютно праві, тому що хороших людей багато насправді. Насправді хороших людей багато, і хорошим людям треба триматися одне одного. І не треба придумувати якісь умовності. Постійно вас привчили до цього, вас привчили, бо так легше вами керувати. Так легше вами керувати, тому вас привчили до всіляких там умовностей і всього іншого. Давайте будемо чекати пані Світлану, поки що я її не бачу. Так, давайте, хтось там вже... Так, Наталія Санко нам пише, її побили на Майдані в 14-му, їй нанесли травму в спині, потім сказали, що вона психічно хвора. Поліція також звинувачує її в тому, що вона нібито розбила вікно в поліцейській машині, а насправді притиснула до дверей і навпаки нанесли травму голови. Ага, тобто це був не білдинг, точно це була машина, і в неї була з собою якась там скляна пляшка чи щось таке, а її притиснули, і ця пляшка якби начавила на це вікно. І ну, травму голови жінці нанести нашим бравим поліціянтам, яких використовують під час спеціальних акцій. Я не кажу про усіх поліціянтів, які, наприклад, там патрульна служба, але тих, хто служив в Беркуті, для них бити жінок, бити беззбройних людей, бити студентів, це для них, це вищий пілотаж для них. Вони дуже у нас ділові, коли вони озброєні до зубів, коли на їх стороні начебто закон, коли на їх стороні великі там командири і всі ці великі такі посади, да? І тоді вони знущаються над людьми, бо чому? Бо вони знають, що буде безкарність. І одна з цілей, чому скликається перший національний український конгрес, це саме для того, щоб цієї безкарності, де-факто, фактичної безкарності, поставити якби кінець цьому. І над цим ми будемо з вами працювати. Да? Україна по цінності демократії десь між РФ та США. Пане Антон, Україна по цінності демократії десь біля РФ, а не між РФ та США. Це Німеччина десь між РФ та США, а Україна біля РФ. Саме так, як воно і було по дизайну. Тому що у вас всі РФні керівники, у вас РФна ментальність у людей. Давайте почекаємо пану Світлану. І, наприклад, я, якщо ви звернули увагу, я жодного разу нічого не казав про це Кемерово. Всі вже висказалися, да? Ну і може я скажу пару слів. Перше, я не розумію людей, які живуть новинами з Росії. Ну це, як ті кажуть, що там утік, да? Тепер, а ви що, а що там утік, да? Чи що це? Я ці новини не відслідковую, мені вони абсолютно не цікаві і все таке інше. Далі, головні суперечки були навколо того, чи треба співчувати, чи не треба. Смертям дітей завжди треба співчувати. Це перше, це моя ну, така думка, бо діти не винні в тому, які в них можуть бути дурні батьки. Це перше. Але це не означає, як там Донік написав, да? Роман Донік у нас написав, що от тому, що це такий міжнародний протокол, да, такий дипломатичний, ну це вони придумують маячню. Ну сілюки, розумієте, от, сілюк прийшов, якось там вибився, да, там підлизав, кудись там виперся, і вже він знає все про міжнародні протоколи, розумієте. Я вибачаюсь, ти що, навчався в якомусь там, я не знаю, Thunderbird University of там
foreign relationship, щось таке, що ти там знаєш ці протоколи. Розумієте, от всякий кугут, от подивіться, підіть в будь-яку державну установу, будь-який кугут сидить і придумує свої правила. Він свої правила придумує. Оце він каже, ну то Порошенко, тому що так треба такий міжнародний протокол, то тому він співчуття висловив. То я навіть не знав, що він навіть співчуття якесь висловлював, ви бачите? Цьому бому у них постійно там, да, відбувається з Росією. От. Про цих, кого вислали, я вже сказав, про цих дипломатів. Да? Коли наших вбивають людей, чомусь дипломатів не висилають. Да? А коли російського колишнього агента КДБ, там, ФСБ, чи чого, ГРУ, чи де він там працював, отруюють, то вже тут під шумок, да? Оце безхребетність, розумієте? Ну, просто противно від цього. Ну, я в Вашингтоні на них надивився, ну, підлабузники. Підлабузники, ці посмішки оці такі підлабузницькі. І вам треба бачити, як вони ходять по цих коридорах, на таких ножках, таких, знаєте, аж підгибаються в них ножки, ці колінки гнуться. Так вони, ну, рабська ментальність. От. Це раби. І цих рабів, на жаль, Радянський Союз наплодив, їх достатньо. Достатньо, як в Росії, так в Україні. І наша мета від цього позбавитися. Наша мета дітей, які не винуваті в тому, що їх батьки такі дурні, навчити цьому, щоб вони не робили ці підлабузінські посмішки, щоб вони поводили себе гідно, щоб вони робили, тобто, ну, жили і будували гідну націю. Це наша задача. Наша задача в цьому. Наша задача не в тому, щоб когось там знищувати, карати постійно, все таке інше. Наша задача в цьому. На жаль, я не бачу іншого засобу з цією рабською ментальністю, без батуга тут не обійтись, ну, це не я в цьому винен. Це не я в цьому винен. Так от, повертаючись до Кемерова, вибачте, але це суспільство, якщо ці вчителя, там, ці, хто там ще був, закрили цих дітей, це радянське відношення до дітей. І ті, хто дуже сильно там починають казати, о, це оці росіяни, вони такі, а ми не такі. Та слухайте, ну спам'ятайте дитячий садочок, де це було, в Одесі чи де? Те ж саме, просто масштаб інший. Але це абсолютно те ж саме. І, до речі, закінчилося смертями жахливими дітей. Чому? Тому що відношення. Тому що таке відношення. Цих людей етично так виховали, і вони продовжують це нести суспільству, ці так звані вчителя. Це не вчителя, цю всю шоблу. Я не знаю, що там в Росії. Мені все одно, мені плювати, що там в тій Росії. В Україні цю шоблу треба розігнати. Ми розженемо цю шоблу. Це буде називатися, добре, не так, як сказав Рустам, тобто розганяємо шоблу, да? Це буде називатися офіційно досить красиво реформа системи освіти. Ну, а насправді ми розженемо цю більшовицьку шоблу, бо вони вже задовбали. Так, де пані Світлана? Я щось її не бачу. Так, пані Світлана, якщо ви... Так, пані Наталя, я вас давати зараз не буду, а ми чекаємо на Світлану, але щось я її не бачу, щось вона... Звільнити вчителів, набрати США, просто навчити їх українською. І це, кстати, гарна ідея. Не знаю, навіть якщо вони англійською дітей почнуть вчити, то... Це теж непогано. Діти повинні з самого початку вчити англійську мову. З самого початку. Друга мова в Україні повинна бути англійська мова. Все. Це є фундація для сучасності розвитку цих дітей, для сучасності розвитку цього суспільства. Ця мова, ця російська, вона абсолютно не потрібна. Російська мова потрібна для того, щоб прочитати Достоєвського там роман «Ідіот». От, зараз, одну секундочку, поки, давайте почекаємо пані Світлану, а я зараз до вас повернусь. The same thing.
Так. І окей, Світлана тут. О, починається. Пані Світлана. Так, пані Світлана, я не можу вас додати до камери. Вам треба вийти лише з свого телефону і вам треба повиключати всі інші девайси, які у вас є. Це мені не подобається така справа, але показує, що я не можу вас додати. Вам треба бути впевненими, що у вас... Так, починаються ці діла. Ну, ця просто, ця... Я вже не знаю, як це сказати. Ця країна, де ці 3G, я пам'ятаю, у вас як рекламували. Я приїхав, у нас 3G вже забули, що це таке. У вас тільки, о, ми зараз введемо 3G. Оці, я не знаю, ця околиця. Вже не знаю, що казати. Пані Світлана, вам треба, по-перше, з телефону, з девайсу мобільного, це перше. Ніяких, ну не знаю, планшет, апдейти не повинен бути, ніяких комп'ютерів. Якщо ви десь маєте комп'ютер, його треба зараз відключити, виключити повністю. Так. І в мене тут щось повискакувало таке, що мені не потрібно. Пані Світлана, я бачу, що ви дивитесь, але вам треба... По-перше, нормальний зв'язок, щоб був, бажано Wi-Fi. По-друге, комп'ютер, якщо ви вдома знаходитесь там чи де, ще десь виключений. І може вам треба навіть перестартувати телефона свого. Повністю виключити і повністю знову включити і відкрити Facebook і зайти. Тобто знову долучитися до цього етеру. Тому що вас я додати зараз не можу. Так, так, привіт, але... От інших показує, кого я можу додати. Проблема освіти не в вчителях, а в батьках. Не згодний з вами. Батьки теж, да. Батьки за строгі міри, да, там, давайте цих дітей, щоб вони навчалися, щоб в люди вийшли, да, щоб вийшли в люди, стали інженерами і по розподіленню поїхали, да, кудись в Кемерово. Ці люди просто, в них фантазії нема. Ніякої. Вони не розуміють, що в дитині головне це не... Згубити ті паростки цієї індивідуальності. Ну, це небо і земля. Коли цих школярів американських бачиш і українських, це небо і земля. Вчителі не несуть хабаря за відмінний атестат, батьки несуть. Ну так, а вчителі беруть. Причому тут батьки? Батьки теж не праві, я ж кажу, але вчителі беруть. А ці гроші, збори цих грошей постійно, щоб в школі щось зробити. Ну, що це таке? Це, знаєте, що це таке? Це боягузтво. Це, ну, підступний вчинок вчителів, які повинні пресінг на своє начальство робити, а вони начальство бояться. Тому легше зробити пресінг на батьків. Та й все. Ну, пенсіонер на пенсіонер, то таке справа тут залежить. Ви з комп'ютера, ви не можете з комп'ютера додатися до етеру, пані Світлана. Вам треба виключити комп'ютер і зайти сюди з телефону. З комп'ютера нічого зробити не можна. Я вибачаюсь, не проінструктував вас. Сьогодні запуск 4G в Україні. О, це вже добре. Так, добре, бачу, що пані Світлана. І починаємо додавати. Ну, бачите, досить швидко. Начебто швидко пані Світлана розібралася. Зараз будемо сподіватися, що буде нормальний інтернет-коннекшн. І це цьому Бойко, цьому слідчому, який у нас експерт, як я бачу, по психіатричним захворюванням, ну, обов'язково тільки з телефона, да, пані Світлана. Ну, от намагається вас додати. Якщо ви залишаєтеся на комп'ютері, вас не додасть. Вам треба з телефону. Будемо сподіватися. Ну, хочу звернути, да, не додає. Пані Світлана, включаємо телефон, терміново бігаємо по хаті і шукаємо, куди включити зарядку, якщо він розряджений. Комп'ютер виключаємо.
і з телефону. Якщо у вас і комп'ютер, і телефон включені, я вас теж додати не можу, тому що воно губиться. Знову пробую вас додати. Бачу, що ви мені ще одне дали якби запит. Воно намагається вас додати, але воно також перевіряє ну, інтернет підключення яке, якщо воно слабеньке. Може не додати. О! Так, о. Пані Світлана. Здається, получилося, ви знаєте? Так, да, у вас получилося, і у вас навіть получилося, як ви сказали, привести себе в порядок за 10 хвилин. Да? Ви хотіли цілу годину. Помила голову, бо виглядала вже взагалі ужасно, тому що... Два дні тому вони мене просто викрали, я би так сказала. Вони мені не дали можливість навіть додому занести пакет з продуктами, який я купила. Вони мене в наручниках везли, оце з Тернополя. Спочатку в Тернополі протримали 12 годин у відділку, а потім везли, там ще скільки годин ми їхали з Тернополя до Києва, в наручниках вони мене везли. В результаті після вчора вони зробили, влаштували суд. Всі їхні виклики. Слухайте, він мені фактично, вони мене відпустили в 7 вечора, і вони мені сказали, щоб завтра я з'явилась на 10 ранку до них. А я їм говорю, послухайте, шановні, в мене немає коштів, щоб купити, зняти житло. Де я маю переночувати? А вони кажуть, це не наша проблема. Ви маєте з'явитися. Потім я їм кажу, а для чого мені, от що буде завтра? А вони говорять, ми з вами мусимо, ми вас завеземо в психушку імені Павлова, щоб з вами провести експертизу амбулаторну. Мол, щоб вони сказали нам, що ви були сповна розуму 5 грудня на Костьольній, коли ви розбили скло в машині поліцейській. Ну, хто не знає перед історією, я так трошки розповім. Дивіться, 5 грудня... Коли Міхаїла Саакашвілі викрадали, була спецоперація, хто бачив, я думаю, багато хто бачив, він в той день на кришу залазив, сам Міхаїл. І тоді відбувалось велике протистояння між людьми, тобто люди намагалися його не допустити, щоб його викрали, а це виглядало реально страшно. Виглядало, що якась мафіозна структура викрадає Міхаїла Саакашвілі. В той період вийшло так, що мене затисли між машиною поліцейською і протестувальною водою кляна. І вийшло так, що мене вдарили по голові, я повернулася, в цей момент підняли якусь руку і мене штовхнули. І вийшло так, що я потрапила тою бутилкою в поліцейське скло. І воно розбилось. Вони мене пов'язали одразу ж, ну і привезли мене в відділок разом з іншими. Там вони відкрили на мене кримінальну справу за статтею хуліганства. При цьому вони отримали, маючи 5 протоколів допитів від поліцейських, які свідчили про те, що це був, знаєте, як вони написали? Мене це так вразило. Що, мол, я поступила дуже цинічно і зухвало, тому що я порушила громадський спокій. Вони бачили, як я взяла камінь. Так, я вибачаюся, що по вам... Ми одразу по вам бачимо, що ви дуже цинічна і зухвала людина. Я одразу побачив, що ви просто ну, така загроза суспільству. А ці поліцейські, вони працюють для того, щоб суспільство і всі інші парохоботики себе нормально почували, кушали рошен виделкою та ложкою, а ви їм, щоб не заважали своєю хуліганською поведінкою, бо ви... небезпечна особа, яка може з пляшки зробити справжню зброю. Ось що я бачу. Ну, я вибачаюсь, але ну, це просто нісенітниця. Тобто це вони вас закували в наручники на вулицях Тернополя, навіть, що ви свої покупки додому не змогли принести. Да? Привезли до Києва за хуліганку, це вони таке роблять. Да? Ну, звинувачуючи вас, хуліганці, привезли до Києва, закінчили допити ввечері і сказали в 10, щоб ви були, і їм абсолютно плювати, що ви в чужому городі,
місті, тобто, що у вас немає, наприклад, знайомих, нема куди піти, нема, може, грошей навіть, нічого немає. Тобто, це таке відношення. Добре, я зрозумів вас. Скажіть нам, будь ласка, про Майдан. Що під час Майдану, от, що ви бачили і що там сталося, і як це психічно ця вся, всі діла взагалі почалися, що вони тепер за них хапаються, як за засоб для того, щоб тиснути на вас. Да, шановний Рустам, я ще якби цю історію трошечки, пару секунд, пару фраз договорю. Він мені, коли я сказала, що я не зможу прибути на завтра, він каже, якщо ви не прийдете, то ми вас в психушку завеземо тоді насильно. Угу. Тобто, таким чином я дійсно не прийшла, тому що я сиділа до 5:30 на вокзалі, мені просто, я чула, що я вже фактично там вмираю. До 5:30 ранку? Так, я сиділа до 5:30 ранку, я поняла, я не дочекаю до тої 10:00, тим більше я боюся йти в ту психушку, як він каже, вас треба на амбулаторно, щоб вас там обслідували. А, знаєте, я вам тобто тепер... вони вас змусили бути фактично, ну як це сказати, я не хочу ображати бомжів, але вони вас змусили бомжувати на вулицях Києва саме тими умовами, які вони для вас поставили, я зрозумів. Фактично так, я в принципі, знаєте, навіть, я вам тепер розповім дійсно, як ви запитуєте, що сталося, чому вони іменно психушкою мене зараз намагаються давити. Сталося все насправді так, що, от дивіться, ну от чесно, мені навіть соромно, що я про це говорю, але я вам хочу сказати, люба людина, і я знаю багато, хто попали в ці ситуації, і я вам зараз розповім про злочин, який стався під час Майдану, але про який ніхто не говорить. Всі дуже добре знають, що під час Майдану пропадали люди. І це не десятки, сотні людей пропадали. Я знаю, де ці люди. Ну, не всі, частково я знаю, де багато. Я вам зараз розповім. Значить, на Майдані діяла злочинна психіатрична бригада. Що вони робили? Вони проїжджали, вони різними методами, ну, переважно їхній був метод такий, що вони їхали, і вони бачили, мимо них, мимо машини йшла людина, одна, вони зупинялись, двері на розпашку, і хватали людину, і таким чином вони людили свій цей заклад. То, що там відбувалося, це просто жах, я вам говорю. Значить, тобто, зачекайте, вони хапали людей і везли їх в якусь лікарню, да, начебто? Психушку імені Павлова, да. Це дуже страшно, що вони там роблять. Вони, я вам розповідаю тепер, як було зі мною. У мене сталося так, що я попала в тисняву на барикаді 18 лютого, коли ця сотня погиблих була. І я потребувала... Мені тоді ушкодили спину, я потребувала лікарської допомоги. І через тиждень часу я звернулася в КМДА до лікарів, які там були разом з нами на Майдані. Таким чином приїхала ця швидка, і вони мені сказали, що вони мене завезуть в лікарню і допоможуть мені з моєю спиною. І таким чином я поїхала з ними. Коли я приїхала в приймальну, я не запідозрила чогось неладного. Але коли вони мене переводили з приймального корпусу в той корпус, де я мала полежати, через дворик лікарні, то вони двоє тих, що мене вели, вони накинулись, кинули мене на землю, заламали мені руки за спину і, опять ж, даючи мені болі на мій хребет. І таким чином, коли вони мене вже вели, я вже дивлюся, я зрозуміла, що я попала в халепу, я дивлюся, там пише «Психлікарня імені Павла». Я вам хочу розповісти те, що там відбувалося жахливий жах, коли вони зразу з ходу прив'язали до ліжка, вкрили ковдрою. При цьому вони прибігали, вони сідали на коліна, і вони через ковдру і через штани вони вводили укол в ногу вище коліна. Таким чином, я потім, коли це вони зі мною так робили, я роздивилася, що в палаті, крім мене, було ще 7 дівчат. Я дивлюся, всі нормальні, просто дуже перестрашені. Коли я стала в них запитувати, дівчата, що ви тут робите, а вони мені розповіли оці історії, що вони були звичайні. І вони отак їх зловили і так їх помістили. І вони там були по 2 тижні. Знаєте, це не саме страшне, що я хочу сказати. Саме страшне те, що вони з того часу взяли мене на облік, і при любій моїй якійсь активності
вони мене лякають психушкою. Вони навіть одного разу мене умудрили сюди засадити. Це було в 15-му році. А тепер ось вони мені погрожують, і я реально просто дуже боюсь, і мені цей слідчий погрожує. Ну, я просто реально у відчаї, тому що то, що вони там роблять, вони просто вбивають людей тими препаратами і тим, що вони б'ють, і нема на них. Я коли це все зі мною сталося, я писала уповноваженому з прав людини, я писала в Генпрокуратуру, в прокуратуру. Де я тільки не писала, єдине, що вони відкрили кримінальну справу на рахунок санітарів, що санітари мене били. Так от, я вам розповім, як відбувалося, як він провів розслідування. Я йому дала двох свідків того, що вони бачили, як мене били і їх били. Цей слідчий не опитав жодного. Він закрив справу. А тепер дивіться, виходить, вони... Ви знаєте прізвище, посаду цього слідчого, який райвідділок, чи знаю. Це прокуратура, чи що. Будь ласка, всю цю інформацію вам треба передати зараз терміново, при собі не тримати, тобто копії. Будь ласка, всіх прізвищ, всіх посад, які були задіяні в цій злочинній схемі, по тому, як вони ізолюють людей, як вони роблять людей просто, ну, просто так, психічно хворими, аби потім можна було на них вчиняти тиск, і при цьому саботують процес правосуддя. Ці всі люди, ми повинні знати їх, розумієте, кожен злочин має прізвище, ім'я по батькові, місце скоєння злочину та час скоєння злочину. Будь ласка, всю цю інформацію зараз своїм знайомим якби спакуйте це все разом, треба порядок всім навести, і передайте двом-трьом своїм знайомим. На той випадок, якщо з вами щось станеться, ця інформація все одно дійде. І обов'язково під час конгресу, я думаю, що те, що ви зараз розказуєте, це буде одним з відеодоказів цієї, ну, злочину цього. Це просто, я в шоці. Ну, вибачаюсь, продовжуйте, будь ласка. Зараз мені дуже страшно, тому що мені слідчий пригрозив, і він мені шле смски навіть, тобто він не боїться по телефону мені погрожувати. Він мені коли почав погрожувати по телефону, я подумала, шкода, що я не записала цей його диктофонний запис з погрозами. Але пройшло пару секунд, і він те саме прислав в вигляді смски. Тобто він мені пише, що оскільки ви не з'явилися, я вас подаю в розшук, і ви будете примусово, ми вас будете лічитися, він мені написав. Я бачив цей смс. Будь ласка, ви на телефон свій можете, до речі, просто є купа, абсолютно ціла купа всіх, як це називається, ну цей магазин, якому ці аплікації для телефону, да, ну, у вас в телефоні є ця фішка, когось питайте, як це зробити, і ви можете завантажити свій телефон, купа програм, які записують всі розмови. Бо це все є докази, розумієте? Нам вони потрібні для того, щоб доказати, що це не просто окремі злочинці у влади. Це не просто окремий злочинець прийшов в поліцію. Це не просто окремий злочинець там ще кудись прийшов. Це системно. Це системно. І, ну, розумієте, ми не можемо просто бідкатися і плакати. Нам треба. Вони до нас системно, ми повинні до них ще більш системно, більш організовано цей спротив робити. Будь ласка, продовжуйте. Шановний Рустам, мені адвокат мій, він говорить так, Світлана, ти мусиш йому зараз зателефонувати, тому слідчому Бойко, який це мені погрожував, і сказати йому, що ти приїдеш в Київ і пройдеш цю експертизу. Бо якщо ти йому зараз не зателефонуєш, то вони тебе насильно покладуть і будуть тебе там, ну, довго, якби стаціонарно лікувати. Ну, я вам хочу сказати, що я шалено боюся, тому що там вони вбивають. Я пам'ятаю, що я чуть там не вмерла. Там вони, ну, я не можу вам передати, який це жах, коли після тих... Та уборів, слухайте, там колись пішла оця ваша якція, яка ресторани всі перевіряє, як там, ну, селебриті, відома така, як її Ольга, чи як її там звуть. Телеведуча така вона, хто вона там у вас... Я навіть не чула, про що. Ну, вона пішла якось по цим психушкам українським. То там просто жах, що вони з людьми роблять. І як вони там від неї ховалися, як вони журнали від неї ховали, і всі ці діла. Вона прийшла там, почала фреймут. Фреймут є у вас така, правильно? Да. Ну, да, вона один раз
Вона один раз пішла, просто вирішила ці психушки перевірити, цих людей. Там людей в молодому віці піймали, туди посадили, все, це каліка вже. Це вже каліка, це вже інвалід через якийсь там 8, там 5, 8, 10 років, все, це повністю скалічена людина. І ця система працювала для того, щоб тих, хто з кимось щось треба зробити, і щоб ніхто якби не міг підкопатися. Ця система ще з радянських часів, воно було на це все повністю заточено, якщо вивчити матеріали КДБ. Воно працює по сьогодні. І тому я розумію той шок, через який ви пройшли. Ви дуже мужня людина, розумієте? І я розумію, що вони вас, який психологічний зараз на вас тиск, тільки це казати, тільки цим шантажувати, вже людина, якби ці жахи, які вона пройшла, тільки при думці, що ці жахи знову треба буде пройти, або ще гірше, то це дуже, ну, вони зараз роблять злочин проти вас, саме справжнє. Я хочу вам розповісти, чому от деякі, я бачу коментарі, вони пишуть, що, можливо, я піарюся, знаєте, якби в мене не було випадку в 15-му році, оце представте, мене в 14-му обізвали психічно хворою, при цьому, що я раніше взагалі не мала з ними ніяких, не знала, хто вони такі. Знаєте, сталося так, що я почала ще активніше себе поводити після 14-го року, тому що я розуміла, все-таки боротьба продовжується, плюс війна почалась, тобто треба було активно проводити громадянську свою активність. Я робила акції, там, ну, старалася допомогти своїй країні. І сталося так, що це був січень 15-го року, а я займаюся дитячо-юнацькими проектом, і ми проводимо заходи з дітьми на стадіонах. При цьому ми стараємося на цих заходах, щоб там дітлахи зверталися до російського народу і допомогли росіянам зрозуміти, що країна наша – це мирна. Україна – це хороша країна, в якій немає ні фашистів, ні бандерів злих, яким там Путін розповідає. Так от, до чого я веду. 4 січня я провела свято «Смайл», було 70 дітей, батьків. І знаєте, який це був жах, коли через 5 днів мене з мого рідного дому прийшли ці психіатри, і вони мене на очах моєї дочки, мого сина. Моя дочка кричала в істериці: «Не трогайте маму, я прошу, не трогайте», а вони мене просто скрутили, поклали на носілки і взяли мене, завезли в психушку. Знаєте, я коли вони мене туди посадили, зразу ж там на ліжко, я сижу в тій кімнаті і думаю, блін, ну як це так? Ну зараз... Серед біла дня, да, серед цих людей. Так. Я думаю, ну зараз підійде лікарка. Пані Світлана, вам не треба не перед ким виправдовуватися. Люди, які щось там кажуть, це люди, які, коли їх покладуть на носилки та сядуть на коліна та почнуть їм щось колоти, це, на жаль, такі дурні, тупі люди. Вони розуміють, в них немає уявлення, розумієте? Вони не вміють відчувати боль і біль іншої людини. Вони це розуміють лише тоді, коли вже до них щось таке буде застосоване, тоді вони становляться такими борцями і такими свідомими і все таке інше. Це купа людей є таких, які не здатні відчувати біль іншої людини, не здатні співчувати, не здатні себе поставити на це місце, бо це суспільство їх цьому, на жаль, не навчило. Тому не реагуйте, ви не повинні наперед ким виправдовуватися. Лише те, що ви розказали, лише те, що я почув, побачив про вас, цього вже достатньо, щоб цих людей оголосити злочинцями, самими справжніми. І я вас дуже прошу, щоб ніхто з них не міг уникнути покарання, оце одоробло, що зараз вам погрожує і вчиняє на вас психічний тиск і пише вам ці смски. Знаєте, чому він це робить? Бо він знає, що він буде безкарний. Ну, ми їх міражі будемо руйнувати досить ефективно, я думаю. Будь ласка, всіх, хто біля вас ходить і не так навіть дихає, всіх, будь ласка, переписати всю інформацію своїм друзям. Ваші друзі цю інформацію повинні надіслати нам, і будемо щось вирішувати. Тому що, ну, безкарність ця
вона породжує безпреділ. І люди, які не розуміють, що безпреділ до однієї людини, до одного члена суспільства, це означає безпреділ до всього суспільства. І це означає, що сьогодні Світлана, а завтра ви, нешановний, який там щось писав, я вже заблокував, то це просто, ну, худоба парнокопитна. Ну, що сказати. Пані Світлана, ви тримайтесь там і... будь ласка, не переживайте дуже сильно, і обов'язково повинно бути коло друзів, яке відслідковувати буде, ну, кожен ваш крок на цьому моменті. Я думаю, що після цього відео вони дещо заспокояться, розумієте, вони побачать, що все це під громадським серйозним контролем відбувається. І повторюю, прізвище, ім'я, по батькові, посади, все. Детально все треба описати і передати матеріали своїм друзям. Я вам ще хочу дорозповісти, будь ласка, бо це дуже важливо, про те, що в нас відбувається все ж таки в психушках. Так от, дивіться, в січні 15-го року я провела свято на стадіоні, тобто я виступала як публічна людина. При цьому, коли вони мене оце спакували з квартири, те, що я вам розповіла, я сиділа і чекала лікаря, який підійде і вияснить ситуацію, і він зрозуміє, що це якась помилка, і вони мене відпустять. Ну, ви знаєте, я не дочекалась лікаря. Один день, другий день, третій. Я 5 днів вона до мене не підходила. Ви просто вникніть, що вони зробили. При цьому підходив тільки санітар з уколом. Коли він мені каже, давайте наставляйте дупу, я кажу, слухайте, шановний, будь ласка, покличте лікаря, що це значить наставляй дупу, дайте мені поговорити. Вони кажуть, ти давай не філософствуй. В общем, вони накинулись там 5 чоловік, знов прив'язали, вкололи ті уколи, і так вони 5 днів. Я, знаєте, цих 5 днів я не могла зрозуміти, на підставі чого вони мене б'ють і заколюють, що я зробила. Я ж фактично тільки за Україну борюся. І при цьому, дивіться, що відбувалось далі, там вже моя мама почала приходити, я ніяк не могла зрозуміти. І на 15-й день моя мама призналася, ну, розкрила таємницю. Ви послухайте, що вони зробили. Коли вони мене привезли, на 5-й день вони влаштували суд, вони мене судили, десь там на Котляревська, у нас є міськрайонний суд. Ця лікарка, її звуть Гадзінська, я їй оголосила особисту війну, тому що ця людина, вона подала записку в суд про те, що я була доставлена каретою швидкою, і вони скликали комісію з 3 чоловік, мене оглянули, і при цьому вони визначили, що мене потрібно лікувати. Розумієте, ця людина нагло, цинічно мене вона обрехала. Тобто вона зробила цей службову фальсифікацію. Вона зробила, лікар психіатричної лікарні зробив службову фальсифікацію. І ці бумаги у вас є, вони, тобто це ж в суд потрапило, все. У вас є всі ці документи? Так, ви представте, вони мене судили, я про цей суд не знала взагалі. Вони мене в цей момент заколювали і пані Світлана, всі документи, всі прізвища, будь ласка, бо не можемо ми. Ви повинні зараз вже не про себе думати. Розумієте? Я розумію, що вам наболіло. Я розумію. Просто страшно, що вони творять. Я знаю таке. Це ми знаємо. Людини. Це треба зупинити. Ми не зупинимо тим, чи якщо ми будемо одне одному плакатися. Ми це не зупинимо. І я мав справу з жертвами такого насильства навіть в Сполучених Штатах. І людина, розумієте, я пишаюсь своїми результатами, тому що людина, яка ображала дівчинку в Сполучених Штатах, і ніхто нічого не міг зробити, навіть по американським законам. Коли втрутився я, це все закінчилося, через 9 місяців людина отримала 26 років в'язниці без права дострокового звільнення. Розумієте? Тому я людина меркантильна, практична, чи як це правильно сказати. Зрозуміло? Будь ласка, прізвище, ім'я по батькові цієї лікарки. Коротке, стисле опис, що вона зробила. Дати документи, копії якихось судових всіх справ. Слідчі оці, всі ці скріншоти. Будь ласка, всі терміново зверніться до друзів, щоб поставили на ваш телефон ці додатки всі. Все це треба зібрати, і будуть вони каратися. Ми будемо їх карати. Якщо державна система не карає таких людей, якщо державна система не
не те, що не зупиняється безчинство, а ще й використовує його для захисту інтересів людей з великими гаманцями, значить це будемо знищувати і це будемо карати ми самі. Але нам для цього треба докази, бо є ще решта цивілізованого суспільства світового. Нам треба показати, що з нами роблять і що ми маємо право на цей самозахист. Да. Дякую вам дуже, Рустам, за вашу підтримку. Знаєте, тепер мені вже не так страшно, бо тому що я оці всі дні дуже переживала, що мене вб'ють вони, а фактично українці правду і не дізнаються. Тому що ніяк неможливо ту правду донести. Тому що я 4 роки намагаюсь донести, але це неможливо вийти на якусь там на ЗМІ, ще кудись. У нас так все настільки схвачено тими олігархами. Ну прості люди не можуть, ви навіть вникніть, от дивіться. Якщо ви побачите, ми робили дитячі заходи, діточки на стадіоні там виявляли свої таланти. І ми, коли звертались на телебачення, будь ласка, освітіть, покажіть в новинах. Вони нам кажуть, давайте платіть, а тоді ми це все освітимо. Розумієте? Я вам так скажу, які так звані правоохоронці, такі ж лікарі так звані. Я не хочу казати про всіх лікарів. Я кажу про тих так званих лікарів, які співпрацюють з цією системою. Такі ж так звані журналісти. Журналісти, які співпрацюють з цією системою, їх не цікавлять ані діточки, ані світле майбутнє. Їх нічого не цікавить. Їх цікавить, щоб їм конвертику дали в кінці місяця те, що їм обіцяли там в кабінетику, про що вони домовилися, розумієте? І вони за це будуть рвати свою дупу і їм плювати на все. Це не лікарі, це не вчителі, це не поліцейські, це не журналісти. Нам це все, весь цей фейк, антинародний фейк, треба змити в унітаз. І ми це будемо робити. І завдяки мужності і сміливості таких людей, як ви, ми це зробимо. Це дуже я дякую. Вам обіцяю це. Да. Да, але я зараз реально, от я не знаю, як мені вийти з цієї ситуації. Вони мені зараз погрожують мене насильно запхати. Я вам кажу, от я вам скажу, що буде. Я відмовлюсь там їсти. Вони тоді приходять з трубкою і кажуть, дитино, краще їж, бо ми тебе все рівно нагодуємо. І вони з цілої дурі починають ту трубку пхати. От дивіться, я вам зразу, якщо зі мною щось станеться, тобто вам це вже робили, чи ви бачили, як це робили? Так, вони це робили, тому що я відмовилась, я кажу, ви не маєте права мене колоти тими непонятними, дайте можливість з лікарями поговорити. Ну, що це таке? І я перестала їсти, вони прийшли з трубкою і почали мені тиснути через зуби. У мене, бачите, всі зуби. От я вам навіть продемонструю. Ну так вони, я знаю, вони. Ні, слухайте, вони, ну... знаєте, я поняла, що зараз в мене зуби, вони посипляться від цього. І тим більше вони кажуть, все рівно ми цією трубкою вам шлунок наповним їжею. Так я вам кажу, якщо вони зараз мене схоплять, я даю вам 100 мільйон відсотків, я перестану їсти, і вони мені зроблять то, що вони хотіли зробити. Вони мене просто там вб'ють. Я вас дуже прошу, якщо вони мене там вб'ють, ну, скажіть, просто, ну, це жахливо, це карально. Світлана, вас ніхто там, я не думаю, що хтось тепер з поліції буде намагатися щось зробити і вас туди відправити, бо я повторюю, цього слідчого, який вам надсилав ці смски, я зараз заявляю це в прямому ефірі на весь світ. Цей слідчий, цей Бойко, якщо щось Світланою станеться, вона потрапить в якусь незрозумілу лікарню і звідти не вийде, чи десь щезне, ми будемо вас особисто тримати персонально відповідальним. І вам буде саме те, що було їй. Це я вам обіцяю. І якщо зникне Світлана, то зникнете ви. Це не погроза, це обіцянка. Все, цей безпреділ треба закінчувати. Все. Дуже вам дякую. Чесно. Добре. Вам зараз потрібен якийсь більш-менш грамотний адвокат або навіть група адвокатів. І я звертаюся до усіх. Давайте допоможемо пані Світлані. Може, в кого є якийсь знайомий, може, якось щось можна зробити. І дуже, я впевнений в тому, що грамотний адвокат або група адвокатів дуже швидко весь цей тиск, цей безпреділ може на людину закінчити. Лише тому, що її хочуть покарати, начебто за те, що вона хуліган і такий вона злочинець і небезпечна для суспільства людина. Розумієте? Тому що, ну,
для чого існують взагалі психіатричні заклади? Для допомоги людям, а не для покарання. Там хтось переплутав, хтось думає, що вони мешкають, продовжують 37-му році, але вони саме так і роблять, вони мешкають 37-му році. Це, ви повинні розуміти, що пані Світлана, це лише один приклад. А скільки таких людей не достучалося, не дозвонилося, скільки їх вкрали, скільки їх туди привезли, заховали від наших очей, і ніхто про це не знає. Це треба розуміти, це. І треба розуміти, що якщо ви будете боятися далі, або своє срібло-золото лічити і думати, як би його не втратити, то завтра такою людиною можете стати ви. Саме тому, що у вас може якась позиція незалежна, або у вас цього золота та срібла вже зібралося стільки, що на це хтось звернув увагу. Не будьте дурними, люди. Будь ласка, не будьте дурними. Пані Руслан, Світлана, можна ж дещо сказати? Є вам щось сказати, скажіть, будь ласка. Дивіться, я бачу в коментарях, пишуть на рахунок руху нових сил. Ви знаєте, для мене це також якби таке запитання, тому що виходить так, коли Михаїла Саакашвілі не пускали в країну, так, він там на в Шегінах люди їхали, щоб допомогти йому пройти, повернутися в країну. З того часу я почала активно приймати участь. Я як могла. Я як могла приймала участь, підтримувала всі, на всіх маршах була, листівки роздавала. В общем, робила все-все. Оце фактично на Костьольній. Із-за того, що я була на тих подіях, зі мною сталася тепер ця кримінальна справа. Зрозуміло. А хочу, щоб рух нових сил мене також підтримав. Я думаю, що так, що рух нових сил повинен абсолютно перестати там, бо знаєте, в рух нових сил прийшли різні люди, і ці різні люди теж є якби прошарком або зрізом суспільства з усіма не тільки якимись там гарними якостями, але також недоліками. Треба це навчитися одне одному прощати, ніхто не ідеальний, і треба розуміти, що не можеш ти, коли за тебе хтось вписався і допоміг, а ти потім стоїш і колупаєшся в носі і починаєш людини там біографію розглядати чи там історію хвороби медичної. Ти не можеш цього робити. Треба людям, щоб вони розуміли, що разом, ми тільки разом сила. Один поодиноці, вони усіх нас заховають в психушки, поб'ють, закатують, відвезуть в Бориспільський ліс, б'ють, відріжуть голову, закопають і або спалять, як тих нещасних бомжів вбивали і везли, і палили в крематоріях. Ви не розумієте, просто багато людей, коли вони починають розказувати про якесь там реформи, якусь ще, ці люди просто, їм треба реаліті-чек, їм треба просто потрапити в реальність, їм треба, я не знаю, може кийком по голові отримати, або на якісь, щоб носилки поклали та в психушку завезли, хоча б на добу. Тоді ці люди зрозуміли би, в якому справді світі вони мешкають, тоді може в них щось зміниться. Пані Світлана, я вам дуже дякую за ЕТР. Я бачу, що вже з комунікаціями щось стало не те, щось прервалося, і хотілося б, щоб ви щось сказали, якби якісь слова підтримки для ваших глядачів, але, на жаль, я не бачу, щоб була у нас нормальна комунікація там. Якщо ви мене ще чуєте, чуєте, друзі? Чуємо, да, чуємо, бачимо, мене, да, будь мене... ласка. На жаль, дуже погана комунікація. Отак тримають людей в темряві, щось дадуть, там якийсь 3G, 4G, кажуть людям, он яке благо вам і все таке інше. Це просто, ну просто, я не знаю. Просто. І ще тих людей, які намагаються їм допомогти, да, на жаль, вибило повністю пані Світлану. Будь ласка, я вас дуже прошу, ми зараз не обговорюємо рух нових сил, не обговорюємо взагалі. Давайте, навчимося бути
сучасними людьми. Давайте навчимося бути справжніми борцями. Давайте навчимося бути справжніми українцями. Ми обговорюємо ідеї та явища, ми не обговорюємо інших людей. Залиште це маленьким людям з РФ, залиште це маленьким клонам тих маленьких людей з РФ, які, на жаль, мешкають в українському суспільстві. Ми не обговорюємо, які вони погані, хороші, і взагалі узагальнювати це є радянська звичка. Якщо одна людина зробила щось погане, це не означає, що весь рух щось там не так з ним. Так, пане Світлано, ми, на жаль, немає з нею більше комунікацій. Давайте я подивлюся, чи можу я спробувати ще її додати. Ні, я не бачу. Зовсім стало погано з комунікаціями, але я думаю, що це етер, ви зрозуміли меседж, ви зрозуміли все. Будь ласка, не будьте тумба-юмба, не бігайте і не бідкайтесь просто так, збирайте інформацію. Вони повинні на собі відчувати на потилиці 2-3 пари очей постійно. Не треба нам не там просто побідкались, поплакали і все залишилося безкарним. Так, пані Світлана знову намагається додатися. Давайте додамо, щоб ми вже почули. Що пані Світлана хоче нам ще сказати на останнє. Так, вас підключили, будь ласка, старайтеся не чіпати там телефон, бо у вас дуже слабенький зв'язок. Ми вас чуємо і бачимо. Я хочу вам сказати, що в Києві є виставка перевозна, вони їздять по Україні, «Психіатрія, індустрія смерті». Це насправді страшна машина, яку ніхто не бачить, вона захована, але як тільки людина себе починає проявляти активніше, туди просто от реально знищують людей. І також, от, хто не вірить або думає, що це якась, можливо, ну, не страшна річ, і вона вас мене, подивіться в Ютубі, так і напишіть. «Психіатрія, індустрія смерті». Ви подивитесь просто, що це репресивна машина з тих всіх часів, державна машина для того, щоб знищувати людей. Я надіюся, що я виживу. Завдяки от вашій підтримці в мене така надія з'явилася. Дуже вам дякую, шановний пан Рустам. Все буде нормально, не переживайте. Все буде нормально. Ці боягузи, ми з ними дуже швидко впораємося. Просто початок дуже важкий, але ми впораємося з ними. Навіть не думайте про це. Стійте на своїй позиції, і вам потрібні дуже гарні адвокати. Я прошу всіх, знову повторюю, давайте спробуємо допомогти пані Світлані знайти адвокатів, які зможуть дуже легко всіх цих мусорів поставити на місце з усіма їхніми претензіями на те, щоб бути якимись там медичними світилами чи ще щось. Якесь там буде сидіти якийсь кугут, там мусоріла, да, в цьому кабінеті, і буде ставити нашим патріотам діагнози. Ну, добре, ми тобі поставимо тоді горчичники якісь, я думаю. Ну, а що? Що залишається робити з такими? Є таки серед них те люди, які не доходять розумом, да, до них треба доходити, щоб доходило через якісь горчичники, чи як воно там називається. Щось будемо до них ліпити тоді. От. Пані Світлана, ви більш не бійтеся, кажіть, що ви хотіли сказати. Дивіться, якщо, наприклад, українці захочуть, от я познайомилася з багатьма людьми, ну, наприклад, історія одного мужчини мене дуже потрясла. Це, представте, він був простим бізнесменом і в 2004 році, а в нього бізнес полягав в тому, що він вирощував моркву. Одного разу, коли він прийшов на свою роботу, у нього було овочесховище, він бачив, як його моркву, в нього там було близько 12 тонн, ну от він каже, 8 тисяч доларів на той момент, в 2004 році, цю моркву просто складали на камази. Якісь, ну, крали, скажімо так, крали серед білого дня.
цей мужчина, він звичайний, ну, він мав двох діточок, годував їх, він звернувся в поліцію, і, знаєте, вони просто почали його залякувати і казати, тобі привиділось, ніхто там нічого не крав. І представте, це вже зараз 18-й рік, цей мужчина досі не вияснив, хто крав моркву. Ну, він зрозумів, що це поліцейські в тому приймали. Ну, зрозуміло. Якщо ну, добре, захочете, ну, дивіться, якщо у поліцейських... Що ви захочете, навіть він вам теж розповість. Да, ви цю людину теж, знайдіть знову цю людину. Ну, давайте не будемо казати просто поліцейські. Давайте будемо казати і імена, прізвища, посади, зрозуміло, і все це інше. І тоді ми будемо знати конкретно, тому що якщо в когось дуже погано зором, значить, ну, може, треба якийсь окулярів там повставляти, чи щось таке, ну, розумієте, в очі, да? Може, навіть молотком їх треба вбити. Ну, будемо дивитися. Якщо у когось погано дуже зором, якщо поліцейський, наприклад, відмовляється приймати заяву від громадянина, що є порушенням законодавства, значить, в нього може якийсь там щось зором, значить, може, треба поправити. Якийсь там треба взяти від телескопа окуляр, да, і... Може в ліве око йому вставити, і може, щоб гарно стояв, навіть молоточком додати, щоб було їм видно. Ну, це зрозуміло все, повторюю. Імена, прізвища, посади, коли це сталося. І давайте все це збирати. У нас вже досить великий, серйозний архів зараз збирається. Бо ці всі злочини не мають строку давності. Це все повинно бути покаране. Без покарання, без цього очищення – чистою водою не буде правової держави, не буде правового суспільства. Коли непокарані люди ходять серед нас, вони псують суспільство. Ця ложка лайна, ту бочку меду, яку ми хочемо в своїх мріях побудувати, вона зіпсує її. Тому це, про це навіть мови не може бути, щоб когось там просто так це все залишати. Тому я сподіваюся, ви настільки багато знаєте, що це треба обов'язково все, щоб в архіви потрапило, скажімо так. Що ви по... Шановний пане Рустам, ще хочу до вас таке питання. От ви мені реально зараз надаєте надію, і я дуже вас прошу, давайте ми змінимо цю нашу Україну. Мене просто лякає, і мені так соромно перед дітьми, які постійно кажуть, ми їдемо за кордон, я займаюся дитячо-юнацьким проєктом, вони кажуть, яку ви нам країну лишили, от, ну, там, підлітки 18 років. Бабусі ходять, вони не мають за що жити, не мають за що... Давайте щось зробимо, я знаю, що має бути конгрес. Скажіть, будь ласка, коли він буде? Конгрес буде наприкінці травня, може, якщо затримаємося трошки з організаційними заходами, може на початку червня, може, але, скоріше за все, наприкінці травня. Він буде в одній з європейських країн. Ми будемо намагатися, щоб всім було зручно туди добратися, скажімо так. На нього треба зайти на сторінку. Сторінка називається «Перший національний український конгрес». На цій сторінці є адреса електронної пошти, куди треба надсилати заявку на участь. Коли ви надсилаєте заявку на участь, треба вільної формі, ніяких нема там цих бланків, формулярів радянських, всього цього маячні. І вільні форми просто треба описати стисло свою громадську діяльність за останні 4 роки і надати контактну інформацію, тобто телефони, адреси чи ще щось, як можна до людей підійти, наприклад, позвонити та перевірити інформацію, двох поручителів. Поручителями можуть бути якісь відомі люди, якісь члени теж громадської організації, наприклад, якісь співпрацівники і навіть іноді родичі. Це все нормально, це все можна зробити. Конгрес скликається для того, щоб продемонструвати всьому світові та українському суспільству. Ми повинні якби системно це все зробити вже, а не просто бігати там на якісь марші і намагатися з голими руками йти проти калашникових, розумієте? І ми повинні на цьому конгресі для початку зрозуміти, які організації є злочинними, які організації більш не є державними. Вони вже нічого не роблять, то, що вони повинні з державної точки зору робити, а вони просто використовуються як приватні лавочки для того, щоб тиснути на таких людей, наприклад, як ви, для того, щоб вони, олігархат, захищали свої гаманці і свої схеми, і все, що вони розбудували за ці роки в цій країні. І коли ми до цього прийдемо і приймемо резолюції Конгресу, тоді ми можемо оголосити, наприклад, про позбавлення їх монополії на насильство,
і про створення паралельних структур влади, включно силові органи, які, може, на початку будуть на якомусь таємному конспіративному положенні, але вони вже будуть мати мандат від Конгресу захищати українських громадян. Тому що захисту немає, справедливості немає. Безкарність. Всім треба закінчувати. Дуже дякуємо. А ще скажіть, будь ласка, ну це буде поза межами України? Обов'язково поза межами України, тому що багато людей, таких як ви, їм вдалося втекти, скажімо так, від цих репресій. Декому вдалося навіть сім'ї свої вивезти. І запросити цих людей в Україну на проведення цього конгресу, це просто віддати їх назад цій системі хижі, розумієте? І якщо я хочу звернутися до тих людей, які не мають змоги поїхати, але є свідками злочинів влади, не просто якийсь окремий злочинець, а система повинна бути. Тобто, коли ви бачите, що там 2-3 посадовці або 2-3 організації задіяні, як в вашому, наприклад, випадку, з тим, щоб вас пресувати, то це вже системний підхід, а не просто якийсь злочинець там потрапив в поліцію, наприклад. Да? Нам треба ваше відеозвернення, коротеньке, будь ласка, нам треба ваше письмове звернення. Зараз люди працюють над тим, щоб зробити повністю такий сервер, який буде присвячений цьому, щоб Конгрес міг розглядати заяви потерпілих, які, наприклад, їх так запресували, що в них там підписка про невиїзд, і вони не можуть потрапити на Конгрес. Зрозуміло? Тобто, я всім рекомендую, хто є такими людьми, і вам, наприклад, особисто, якщо ви не зможете поїхати, зробіть коротеньке, дуже стисло, продумайте. Спочатку покладіть свої думки на аркуш паперу, потім ще стисліше, потім ще стисліше, без всіх цих драм і деталей, які не потрібні. І потім спокійно на телефон собі зробіть відеофайл, в якому ви зачитаєте цей текст, своє звернення, де ви розкажете коротенько, стисло свою історію. Але головне – це прізвище, дати, місце, де сталося, і показати, що це була не одна людина, а це системний підхід. Тобто слідчого кришував, там допомагав якийсь прокурор, да? Прокурору там десь піддакував суддя, там використовували тих лікарів, використовували таку систему і все таке інше. Зрозуміло? Це повинно бути дуже коротким, тому що Конгрес буде працювати всього 3 доби. Друга половина дня, кожного дня буде присвячена дебатам кандидатів, єдиного народного кандидата в президенти України, а перша половина дня, вона буде трохи більша за другу, там буде все присвячено саме цьому процесу. Але ми не можемо 3 дні дивитися лише свідчення. Ми на це можемо потратити день, може половину другого дня, і потім нам треба вже робити резолюцію. Тому дуже прошу робити стисло, дуже інформативно і у вигляді відео таких кліпів, і потім обов'язково ми надамо, куди ці кліпи можна буде завантажити і на якийсь файлообмінник. І це все буде в цей банк для Конгресу збиратися. І там я не обіцяю, що всіх абсолютно вислухаємо і покажуть ці кліпи, але головні саме таки це все буде показано на весь світ обов'язково. Шановний Рустам, дуже вам дякуємо за те, що ви робите. Чесно, ми дуже вдячні, бо ми вже ледве дихаємо в тій Україні з тими цінами, з тими репресіями. Так я це все знаю, я ж до вас регулярно приїжджаю і стою в тих же самих чергах, і за водою стою в черзі. Я стою і кажу, слухайте, ну це ж блокадний Ленінград якийсь, в Борисполі стоїш, взимку ці сосульки, і люди стоять на цій, ковзуються на цій кризі з цими з підморшинською, знаєте, з ручками такими ці штуки, бо з крану воду ж не можна пити. Не можна. Я ж все це бачу, я сам частина цього, тому я вас дуже добре розумію. Но не треба на мене, всю надію прямо на мене і мене дякувати. Так. Дякуйте собі, бо ви не зламалися. Якби у вас не було, якби у вас цього вільного духу не було, то не було б і мене, розумієте? Це дуже просто. Це ми, це разом. Якщо можна, просто ще одне дуже важливе запитання. Ну, ми поговорили про психушки, там, да, от про національний конгрес, який допоможе нам внутрішнього ворога прибрати, скажімо, замінити на нормальних людей. Таке запитання, як ви вважаєте, ось ми маємо також кремлівського ворога, так? Тобто Росію, яка агресує по відношенню до України.
Скажіть, будь ласка, зараз мені дзвонять. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що ми зможемо перемогти цього? Я зрозумів питання, на жаль, да, там телефон спрацював у пані Світлани, і вона, якщо зараз мене не чує, то вона потім буде продивлятися відео і почує мене. Я напам'ятала, ви мене чуєте? Так, да, я чую вас. Все, я зрозумів ваше питання. Я хочу, чи ми зможемо його перемогти, якщо ми тільки будемо старатись перемагати його фізичним методом? Ми ж ніколи не можемо бути сильнішими за... Це неправда. От, до чого це неправда абсолютно. Бачите, ви самі собі вже каміння на дорогу накидали. Ви вже самі себе вмовляєте, що ви... Ну, ми ж фізично ніколи їх не можемо перемогти. Це абсолютно неправда. Давайте так. Я бачу 4 роки війни, і я бачу, кажуть, 10 тисяч загибло солдат. Так. Скажіть, будь ласка, люба війна – це завжди два напрямки. Це інформаційна війна і збройна, так? Завжди починається з інформаційної. Тобто, якщо зараз українці не присвятять зусилля для того, щоб перемогти інформаційного кремлівського ворога, ми ніколи в житті не зможемо перемогти фізично. Просто всіх повбивають, повимирають. До чого я веду? Дивіться, я була свідком того, коли ми запускали в YouTube-канал наші дитячі заходи, на яких діти... Тримаючи букви, робили звернення, вони казали «Спасіба росіянам, які проти війни з Україною». Вони намагалися донести таку правду, що Україна – це мирний народ. Ви знаєте, нам дуже багато з Росії почали сипатись листів, які казали «Ви добре робите, будь ласка, ми вас просимо, робіть більше таких заходів, а ми готові за свої кошти друкувати купами, ну, багато-багато листівочок біля супермаркетів їх розкидати, щоб там бабусі ті всі. Пані Світлана, це то, що ви кажете, це дуже важливо. Але ви повинні зрозуміти одну річ. Треба вивчати історію суспільства, треба вивчати і розуміти ментальність цього суспільства. Росіяни поважають і розуміють лише одну мову, мову сили. І це ми бачимо навіть в тих, скажімо так, людей, які набралися цих російських звичок, радянських звичок, які зараз вас пресують в Україні. Зрозуміло? Вони розуміють лише мову сили. Коли вони будуть знати, що на кожного українського солдата загине 10 російських, ніякої війни не буде. Ніхто нікуди не піде і нічого робити не будуть. Нічого вони робити не будуть. Для того, щоб перемогти війні, давайте не будемо тут дискусію це робити. Для того, щоб перемогти війні, для початку треба в своєму власному таборі навести порядок. І тоді ви будете шоковані, якою могутньою може стати Україна, її збройні сили, вивчка, солдат, технології, які використовуються. І ніяка Росія не захоче з такою країною воювати. Це є перша лінія оборони. А листівки і росіянам казати, що от ви проти війни, дякуємо вам, що ви проти війни. Незважаючи на ваші листівки, ви повинні розуміти, президентом Росії знову став хто? Володимир Путін. Незважаючи на ваші... Тому що ми не змогли це зробити так більш масово, щоб нас вони побачили. А масово не допоможе. Масово не допоможе. Ви всі дуже багато звертаєте увагу на Росію. І це помилка, це є патерналізм, це є комплекси. Вам треба звертати увагу на наше суспільство, нашу економіку. Коли у нас стане в Україні рівень життя в 3 рази вище, ніж рівень життя мешканця Криму, як ви думаєте, яка риторика там буде? І як ви думаєте, як запрацюють ваші листівки? Зовсім по-іншому. Розуміло? Треба пріоритети правильно розставити. Так, інформаційна війна дуже важлива. Але інформаційна війна підкреплена сучасною зброєю, сучасною могутніми збройними силами та в 5-10 разів вище рівнем життя українця, щоб воно було таке, як Франції, Німеччині, Сполучених Штатах, це зовсім інша інформаційна війна. Розуміло? Розставте правильно пріоритети, і ви побачите світ наприкінці цього тунелю. Добре, Рустам. Тоді ще одне питання, користуючись такою нагодою. Дивіться. На рахунок того, куди ми йдемо, так? От Порошенко говорив, ми йдемо в Європу.
Зараз ми до чого прийшли в Європу? В нас ціни європейські, зарплати лишилися по 50 доларів. Ну, тому що ви не прийшли в Європу. Європа, вимоги МВФ зробив вимоги, потрібно було зробити 9 реформ ключових. Зробили одну, знаєте яку? По тарифам. Тарифи відпустили. А зробили це лише тому, що там можна було закласти ще більше корупційної складової. А ще 8 реформ, які вони зобов'язані були зробити паралельно відпусканню тарифів, в результаті котрих піднявся би зовсім інший якби рівень доходу населення, і тоді ці тарифи взагалі не були б такі болячі, вони цього не зробили. Вони ніколи цього не зроблять. Коли люди кажуть, в НАТО там якесь може нас візьмуть, та не візьмуть нікого в НАТО, бо в НАТО треба мати не просто хотіти потрапити в НАТО або декларативно заявити, що ми розподіляємо західні цінності. Для того, щоб потрапити в НАТО, країна повинна мати прозору економіку. Не просто збройні сили, а прозору економіку, римське право, права громадян захищені, права власної приватної власності захищені. Все це повинно спочатку виконатися, а потім вже люди потрапляють в НАТО. Тому те, що сказав Порошенко, ну ви вибачте, ну чому про Порошенка тут навіть розмовляємо? Ну це брехун. Ну кому не зрозуміло, що це брехлива людина? Ми не може Україна бути Україною. Вона не йти ні в Росію, ні в Америку. Просто лишитись Україною, незалежною. Дивіться, тут проблема не в тому. Скажіть мені, Японія перестала бути Японією? Як ви вважаєте? Ви були в Японії? Ні. А ви бачили Боже. Хоча б по телевізору? Ви бачили, яка Японія, вона, як вона відрізняється? Як там, ну, по телефону в метро розмовляти, це некультурно, да? А коли їси, то треба сьорбати, до речі. В Америці, якщо ти будеш сьорбати в ресторані, на тебе всі будуть озиратися. А в Японії треба сьорбати. Цим ти показуєш, що ти поважаєш повара. Тобто, і це тільки одна з... Бачите, ви не знали. Це маленька з багатьох культурних відрізнень. Японія залишилася абсолютно японською. Ви згодні зі мною? Ну, так. Вони не забули, що таке самурай, вони не забули, що таке свої традиції, вони залишилися японською. Але вони обрали сучасний капіталізм. І вони обрали його навіть не по своїй волі. На американських багнетах і план Маршала також застосовувався до Японії. Вони втратили свою японськість, вони втратили свої традиції, вони втратили свою самобутність. Ні, вони залишилися Японією. Україна залишиться Україною. Україну неможливо зробити якоюсь там і Амстердамом, як деякі люди це бачать. Це просто жахи людей, які не розуміють цього процесу. Україна залишиться Україною, але Україні треба обрати, з чим, як це суспільство буде жити заможні. Чи це буде радянська планова економіка, як в Китаї, чи це буде сучасний капіталізм, як це там європейський, бюрократичний капіталізм, я це називаю, чи це буде вільний найбільш вільний капіталізм, схема, як в Сполучених Штатах Америки. Я бачив все. Я бачив, ну не Китай, я бачив Радянський Союз, я бачив Україну, я бачив Німеччину, Європу, в багатьох країнах був. І я бачив Сполучені Штати. Я порівняв. І краще, ніж економічна система Сполучених Штатів, на сьогодні не придумано. Треба не заморачуватися і не придумувати собі якийсь особливий шлях. Треба взяти, на халяву дають безкоштовно цю систему, запустити її, вдягнути вишиванку, і Україна завжди буде українською. Ну, цікаво. Дав би Бог, щоб так було. Будемо працювати, будемо боротися, буде. Я розумію, в нас дуже запекла боротьба, тому що ми йдемо проти олігархів, які все захопили, так, все. Так, саме і так. Зараз єдине, що я розумію, врятує нас, український народ, це щоб ми трималися однієї кучки, були єдиними, завжди один одного підтримували. Правильно, в єдності сила. І чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Я чула про те, що Фейсбук скоро нам заблокують, і ми не будемо мати можливості. Нічого цього не що станеться, не переживайте, бо коли мені кажуть, я чула, там кажуть, хтось сказав там, хтось написав, кажуть, що Конгрес це Пінчук начебто робить, то я написав, зараз у нас джекпот 502 мільйона доларів, зараз буде на вихідних розігруватися лотерея.
то я попросив цю людину, щоб пішла там, де кажуть, і почула, може, скажуть виграшну комбінацію. Ну, 502 мільйона доларів нашому бруху дуже б не заважало. Не слухайте, що там кажуть, що там чують і все таке інше. Давайте будемо сучасними людьми. Добре, добре, дякую. Дякую вам і дякую всім глядачам. І сподіваюся, що ми допоможемо вам і всім нам. Дякую. Мені головне, щоб мене не кинули в ту психушку, бо я там просто... Все буде нормально. Ніхто вас після цього, я не думаю, що хтось вас буде чіпати взагалі. Добре, дуже дякую. До побачення. Тоді можете мене відключати, якщо ви ж там з людьми багато, вас люди хочуть слухати, тому до побачення. Всього вам добре. Всього найкраще. Дякую всім глядачам, хто мене підтримує. Ми мусимо перемогти і далі боротися і за нашу Україну. Ой, вибачте, закрила. Все, до побачення вам, Рустам. До побачення вам. Всім. Дякую.